жаль, наслідок сильного вітру одно із наших котелень, районних котелень великої потужності, сталася аварія, впала труба. Ми миттєво зібрали штаб на місці, всі фахівці на місці. Бачимо і оцінюємо пошкодження і приступило до аварійних робіт. Вранці, думаю, що ми з'ясуємо, що сталося, з'ясуємо, що треба робити, щоб якомога швидше ця котельня почала працювати.